На Борщівщині сталася подвійна трагедія. Дідусь побив свою трирічну внучку, а тоді наклав на себе руки. Сталася трагедія у вівторок ввечері, 11 квітня, у селі Залісся. За словами правоохоронців, дідусь дитини був у стані алкогольного сп'яніння. До чергової частини поліції, Борщівського відділення поліції, надійшло повідомлення від сільського голови села Залісся Борщівського району про те, що було знайдено тіло, повішався місцевий житель 1955 року народження. Батьки цієї дитинки зранку поїхали до міста, якби поїхати по магазинах, а залишили дитину фактично приглядати дідуся з бабусею. Ці, в свою чергу, розпивали спиртні напої, до них зайшов сусід, вони випивали, було достатньо випито, між ними зав'язався конфлікт на побутовому ґрунті, в результаті чого цей дідусь цієї дитинки наніс тілесні ушкодження цій дитинці. В результаті чого дитина отримала важкі тілесні ушкодження. Після чого 62-річний чоловік вчинив самогубство. Що ж до дівчинки, вона зараз в обласній дитячій лікарні. Дитини черепно-мозкова травма, стан її оцінюють як важкий.